Цирк за дротом на Радіо Свобода. Супергазета вирішить усі проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожною прибиральню. Супергазета вирішить усі проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Жить становится все простей и простей. За тебе наверсе думают лепшие грамотеи. Хочешь думать меньше, коли ласкана. Замест 5 газетов будет теперь одна. Гэта тут природы, открыття науки. Тое, от чого будуть дрижать твої руки. Тепер кожний білорус має мару і мету. Купіть у Белсоюз друку новую супергазету. Нарешті, гэта адбылося. Тое, про що ми марили годы і стагодді. Больш паперы, 102 полосы, скорей нарве на голове волосы. Супергазета вирішить усі проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Супергазета вирішить усі проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Данной паперы у 5 разов стало больше. Ты счастливый так само хошь, не хошь. Коты гадят на кавалки супергазеты. Попугаи у клетках складают куплеты. Уголовную газету завернуть свежую рыбу. Бутелька чорніла у газете выдатный выбор. Шиковную вопратку з газеты можна зробить. У кожным санвузле супергазета ляжить. Настав год бережливости, рихтуй паперу. Заклей газетой в окна у своей квартиры. Сядешь у тепле и не свистить ветер з окна. Видатно, що газета буде одна. Супергазета вирішить усі проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Супергазета вирішить усі проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню.